В ефірі телеканалу «Київ. Вартові столиці». З вами традиційно Максим Прокопенко. Безліч хламу та сміття, яке ніхто не прибирає. На це поскаржилися нашим журналістам мешканці будинку по вулиці Сальського, 23. Люди кажуть, в будівлі, де колись комунальники зберігали інвентар, нині ніде яблуку впасти. Наша Ірина Ніколенко розбиралася, хто туди заносить сміття і хто повинен його звідти прибрати. Місцевим горе, а безпритульним – домівка. І тут збираються і наркомани, і алкоголіки. Захаращену будівлю просять прибрати. Поставили двері і, зробили тут порядок. Комунальники обіцяють співпрацю. ЖЕК допоможе транспортом, а вони допоможуть робочою силою. Пляшки, старі вікна, скло та навіть двері. Все це зносять не на смітник, а у занедбану будівлю, яка розташована біля будинку. Тут збираються і наркомани, і алкоголіки, і маленькі діти, коли гуляють, ми їх все время ганяємо, бігають по крыше, а крыша в такому стані, що в будь-яку минуту може обвалитися, і ребенок може отримати великі травми. Місцеві неодноразово зверталися до комунальників, просили, аби ті вивезли сміття. Поставили двері і, зробили тут порядок. Але в керуючій компанії кажуть, що ця будівля їм не належить і на підприємстві не обліковується, а її власники – жителі будинку на вулиці Сальського, 23. Була ідея ще, коли був ЖЕК Сирець, облаштувати гараж там для зберігання трактора, мешканці виступили проти, вони сказали, це наше приміщення. Воно періодично завалюється сміттям. А в мене тепер зустрічне питання. Туди сміття приносять, вибачте, дворники? Чи може туди мер приніс? Чи може я працівник керуючої компанії? Чи ви, може, принесли? Чи все-таки туди сміття натягали співвласники того ж будинку? Відповідь на це питання не знають і самі місцеві. Це хтось все збрасує, ми не знаємо. Утім, комунальники готові піти на зустріч місцевим, але за однієї умови. Звернутися в ЖЕК і разом з ЖЕКом організувати там суботник. ЖЕК допоможе транспортом, а вони допоможуть робочою силою. Вони ж туди натягали цього барахла, вибачте. Окрім цього, якщо будівля у власності мешканців, вони можуть використовувати її для своїх потреб. Ми його приберемо спільними зусиллями, але ви тоді візьміть це приміщення під свою опіку, обладнайте там двері, поставте там замок, врешті-решт зберігайте там свої коляски і велосипеди. Це ваше право, ми не претендуємо на це приміщення. Наразі мешканці відмовилися долучитися до прибирання. Ймовірно, будівлю і надалі будуть засипати сміттям, допоки місцеві не візьмуть її під свою опіку. Ірина Ніколенко і Вартові столиці. Ступаючи на зебру, пішохід все одно повинен бути пильним, особливо на нерегульованих переходах, що на бульварі Вацлава Гавела. Пам'ятайте твердження, пішохід завжди правий, але не завжди живий. І одразу на кількох перехрестях цієї магістралі постійно стаються аварії, де збивають людей. Причину наша Наталя Поробоча виявила в одному з минулих сюжетів, а тепер довідалася, як зарадити проблемі. Смертоносні переходи. Аварії 20, мабуть, бачив. І бачив, що і людей збивали. Авто не їздять, а літають. І велосипедістів тут збивали, це в прошлому році навіть на глазах було в мене. Як змусити водіїв знижувати швидкість? То лі лежачого поліцейського поставити. Якщо занадто широка дорога, майданчики безпеки облаштувати на цій ділянці дороги. Яке рішення обрали комунальники? Смертельна ДТП на бульварі Вацлава Гавела, 50. Авто збило літню жінку на нерегульованому переході. Машина мчала так швидко, що від її удару нещасна відлетіла на 25 метрів. Шансів вижити у неї не було. Три роки минуло, а небезпека лишилася. Це страшний перехід. Ото я тут живу, я тут за все время аварії 20, мабуть, бачив. І бачив, що і людей збивали. І велосипедістів тут збивали. Це в прошлому році навіть на глазах було в мене. Це не єдиний загрозливий перехід на бульварі Вацлава Гавела. Ми побачили щонайменше два інших.
Зазвичай пішоходи намагаються якнайшвидше пробігти їх, зокрема й діти. Неогражденная дорога, нет никакого забора, переход ярко не выраженный, то есть здесь машины, вот можно видеть, что они просто едут, вот на моем фоне проносятся. И ребенок, выскочивший из-за столба, его водитель не увидит. Водії не проти обмежувальних засобів, щоб дорога сама підказувала їм, де стишити швидкість. То ли лежачого поліцейського поставить. Як такового светофора, може бути, і не нужен. Но поставить жовтий моргающий, щоб водителя привлекати внимание, я, пожалуй, би согласился. На бульварі Вацлава Гавела автівки встигають розігнатися після перехрестя з світлофорами. А зменшити швидкість не встигають, адже немає стримуючих засобів. Якщо причиною аварійності є занадто висока швидкість автомобілів, можна наставити засоби примусового зменшення швидкості. Тобто це або дорожні поліцейські, або якісь підвищення. Підняти рівень переходу до висоти тротуару – європейський досвід. Підвищують рівень всього пішохідного переходу, він менш травматичний, вільніше для автомобілів, але змушує набагато зменшити швидкість. Для просторого бульвару Вацлава Гавела можливе ще одне рішення. Якщо занадто широка дорога, майданчики безпеки облаштувати на цій ділянці дороги. Правник зазначає, починати потрібно із дослідження. Київські дороги вивчають постійно. Про це нам повідомили в Центрі організації дорожнього руху. З метою підвищення безпеки, поліпшення якості дорожнього руху для усіх його учасників, фахівцями підприємства проводиться моніторинг ситуації на дорожньо-вуличній мережі міста Києва, на підставі якого проводиться розробка нових схем організації дорожнього руху. У центрі запевнили, рух на бульварі Вацлава Гавела невдовзі стане безпечнішим. До кінця року неподалік від сумнозвісного перехрестя увімкнуть новий світлофор. Планують обмежити і швидкість автомобілів. Після проведених досліджень, підрахунку трафіку, розроблені, узгоджені і затверджені схеми організації дорожнього руху з використанням пристроїв примусового зниження швидкості транспортних засобів на нерегульованих пішохідних переходах на перехрестях бульвар Вацлава Гавела – вулиця Качалова та бульвар Вацлава Гавела – вулиця Донця. Отже, чекаємо, коли зможемо показати, як красивий бульвар став ще й безпечним. Наталя Поробоча і Вартові столиці. Все літо у багатоповерхівці на вулиці Райдужній не працював один єдиний ліфт. Перед тим, як вийти на вулицю, багатьом мешканцям доводилося просто зважувати свої сили, адже піднятися самотужки на 12-й поверх – неабияке випробування для літньої людини або мами з візочком. Ми втрутилися у ситуацію і нещодавно місцеві мешканці радісно повідомили нам, що ліфт відремонтували. Страшно ліфт, в нього опасно заходити. Буде зроблений капітальний ремонт. Радості не було, що називається, приділа. Большое спасибо вашій програмі «Вартової столиці», що допомогли нам в вирішенні цього питання. Майже 3 місяці не працював єдиний ліфт у багатоповерхівці на вулиці Райдужній 3Б. А коли і працював, користуватись ним було небезпечно. Страшний ліфт, в нього опасно заходити. Він настільки вже, я ж говорю, шумний і їде, коли він його трясе просто. Тому, я ж говорю, хотілося б, щоб поміняли, поставили ліфти. У керуючій компанії пояснили, капремонт ліфту запланований. Чекають закінчення тендера. 21 вересня закінчується тендер по цьому ліфту з адресою Радужка 3Б, 3 під'їзд. Закінчується, я думаю, числа 25-го буде заключений договір на капітальний ремонт чи реконструкцію. Капітальний ремонт, напевно. Якщо 25-го числа заключиться договір, то числа до 10-15 жовтня, не раніше, буде зроблений капітальний ремонт. Минув місяць. Нам зателефонували мешканці будинку і повідомили – ліфт нарешті працює. Світлана проживає на 6-му поверсі. Поки підйомник не працював, на вулицю взагалі не виходила. Тепер жінка радіє. Коли запустили ліфт, звісно, я дуже була довольна. Мешканці свій ліфт не впізнають. Раніше, коли ліфт працював у нас, він так тарахтів,
так тарахтел, что мне в квартиру слышно. Всю ночь он катался у нас. Всю ночь. Кто там ездил, кто как ездил. Вот. А сейчас меня его не слышно совершенно. Тишина, мертвая тишина, как будто у нас лифта нету. Радости не было, что называется, предела. Как мне соседка позвонила вечером и говорит, а у нас лифт пустили. Как это? А не слышно его. Она говорит, так он плавно ходит. Радостно, конечно, было. Комунальники пояснюють. Там мінявся головний привід редуктора ліфта, а це є, так сказати, вид капітального ремонту ліфту. Роботи виконані вартістю на 62 тисячі гривень. Ліфт на даний час працює. Але знайшлися і незадоволені. Якщо ліфт знаходиться на 7-му етажі, то нажатием кнопки вызвать его нельзя. Надо подниматься либо на 8-й этаж, либо на 6-й спускаться вам. И кнопка в середине лифта, чтобы ехать на 7-й этаж с любого другого, при неаккуратном нажатии утапливается и не возвращается в исходное положение. На остальных этажах остальные кнопки нормально работают. К чему это приводит? Двери ліфта постійно відкриваються, закриваються, відкриваються, закриваються. Отак от завалюється кнопка. Це ми знаємо, що треба так, а люди отак от діл... Ну, так, а зачем люди так делают? Ну, я вам розказую. Значить, мінімум раз в два дні я виходжу із квартири, тому що отак от зажато, а зараз посмотрите, який ефект це викликає. Подожди, не трогайте його. А теперь смотрите за дверью. Не выходите. Уже ді кажуть, жодної скарги щодо кнопки не отримували. Заявок не було. Тепер після того, що сказали мешканці, дали заявку. Елеватор-сервіс в ближайшее время, обслуговуюча організація, яка обслуговує ліфти, завтра, мабуть, я передам таку заявку їм. І вони відновлять повноцінне вимкнення кнопки, включення і виключення. Окрім ліфта, у цьому будинку були проблеми з покрівлею. Года два назад ремонтували з правої сторони, там тепер не тече, тепер тече з лівої сторони, зі сторони ліфта. По 7-й етаж там потолок жовтий і стіни, воно тече прямо по стінам. Якщо люди вже звернулися, за дві неділі ми, в течение двох неділь, ми ці покрівлі відремонтуємо. Тобто буде поточний ремонт? Так, по поточному ремонту. Дах відремонтували, як і обіцяли. Через 4 дні після звернення мешканців ми відремонтували машинне відділення. Наталя Миколаївна, був дощ. Дощі були, скарги не було. Не було? Після дощів скарги не було. На затікання скарги не було. Все нормально. Кнопку на 7-му поверсі довго чекати не довелося. От вчора висказували претензію 7-го етажа жителі о том, що не срабатывает кнопка, западає. Ну, її отремонтировали или заменили. Сьогодні от катається. Большое спасибо вашей программе «Вартовой столицы», что помогли нам в решении этого вопроса. Мы больше 3 месяцев ждали, когда отремонтируют лифт. Вот. Надеемся, что он теперь будет... Он теперь работает бесшумно. Все очень довольны, что мы его не слышим ни днем, ни ночью, как он поднимается, спускается. Вот. Ну и то, что он наконец-то отремонтирован. Севинч Саламанле и Вартовій столиці. Не втомлюсь нагадувати, пишіть нам на пошту або до аккаунту в мережі Facebook. З вами були Вартові столиці. Пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює. І бережіть себе.